наша психіка не може довго переживати те тяжке, довготривале навантаження, яке випало на її долю. Ми всі з вами розуміємо, що потрібно витримати, але справді хочеться дізнатися, мабуть, саме у фахівців, як не з'їхати з глузду, що робити для того, аби наша психіка була більш мобільною. Сьогодні до нашої студії ми запросили Орину Ільченко, психологиню «Лікарів без кордонів». Пані Орино, дуже раді, що ви сьогодні у нас. Ви маєте досвід у роботі з психологами і маєте свій особистий досвід, бо ви з Рубіжного. Так, я зараз теж хотіла усім нашим глядачам сказати, що пережили ви самі і тепер ще більше маєте можливості допомагати іншим. Так, я вас вітаю, дякую за те, що нас запросили. Так, я пережила такий не дуже простий досвід, та зараз, коли я знайомлюся з людьми, з якими я працюю, та вони не дуже йдуть на контакт, тому що є така стигматизація психологів, що йти до психолога, там, наприклад, це треба бути там слабкою людиною, бо ще щось, але... Коли я кажу, що я сама з Луганської області, то вони якось такі, ага, вони вважають мене як за рідну людину і одразу мені відкриваються. Довіряють більше, тому що так, розуміють, так, що так. Ви не просто психологиня, яка прийшла їх лікувати так. чи дізнаватися щось. Так. для себе, а ви можете поділитися власним досвідом. Тобто це вас трошки зближує. Так, так. Зрозуміти. Я би не сказала, що трошки, це прям дуже зближує. Так. А що переживають ті люди, які є зараз в шелтерах, які переїхали, отак само, як ви, з інших місць? І як вони ставляться до того, що приходять фахівці, от ви вже сказали, що ну не дуже довіряють, так? Не, так, не дуже. Чи може потім вони розкриваються? Може вони можуть знайти в собі сили і попрацювати? Адже, щоб просто попрацювати з психологом, потрібно також підготуватися. Так, так. Люди не одразу йдуть до психолога. Але я хочу почати з того, що кожна людина, яка приходить до психолога, вона має якийсь свою індивідуальну історію. Але якщо це все узагальнити, то зараз багато людей в Україні переживають тривожні стани. Взагалі тривога – це нормально, це наша нормальна реакція на ненормальну ситуацію в країні. Тож, як тривога, вона сигналізує нам про небезпеку. А безпека – це базова потреба в нашому житті. Ну, зараз ми такого не маємо, і якщо ми тривожимося, це нормально. Але я хочу сказати, що коли тривожність вона настільки висока, що людина не може нормально функціонувати у повсякденні, то тоді вже, коли там, наприклад, у неї поганий сон, вже вона не може спокійно засинати, вона постійно думає, якісь у неї занепокоєні думки. А коли вона постійно переглядає новини, якісь тривожні, то це бажано вже звертатися до психолога. Якось можна вирішити цю проблему. А також зараз багато людей переживають стадії горювання, горювання через втрати, тому що люди втрачають своє майно. Це і будинки, і машини, і цей досвід дуже важко усвідомити, тому що втрачаючи будинок, людина втрачає частичку себе. От, тому люди втрачають і безпеку, люди втрачають і здоров'я, і роботу, економічну стабільність. Але не можна ще й зазначити, що люди втрачають близьких людей, і це дуже важко. Я не можу підібрати слів, щоб описати, що люди взагалі відчувають, коли вони дізнаються про там смерть близької людини. Це дуже важко. Тому я раджу людям, які знаходяться рядом, не просто підтримувати цих людей. От просто бути поруч та підтримувати. Не можна казати, якщо людина плаче, це нормально. Якщо людина ненавидить, це теж нормально. Ми просто в цей момент, ми поруч. А як можна підтримати цю людину? Можна сказати їй, що якщо ти захочеш поговорити, я буду рядом.
Якщо ти хочеш мені щось сказати, я тебе вислухаю. Не треба казати там, життя продовжується, чого ти ридаєш, все ж добре. Ні, це тільки буде хуже. Також люди приходять до нас з депресивними станами, вони втрачають сенс, вони втомлені, люди вже втомлені. Тому ми разом на консультації, ми це переживаємо разом та вбудовуємо це в свій досвід. Арин, а той ваш досвід, я все ж слухаю, ви розповідаєте про інших людей, а вам знадобився психолог, який би вас виводив з стану? Ви все ж, мабуть, переживали непрості ситуації, коли ви переїхали, коли ви також стали переселенкою. До речі, де ви живете зараз? Зараз у Дніпрі живу. Я знімаю квартиру. Знімаєте квартиру, так, бо так, є так. Можливість її сплачувати. Так, тобто, звісно. Не довелося вам жити в шелтері? Довелося. Довелося? Спочатку довелося. Ну, коли мене вивозять, це вивозять одразу в шелтер, коли ми виїжджали. А я питала у людей, з якими я виїжджала, а де ми будемо ночувати? А мені кажуть, ми не знаємо. І ми приїжджаємо у Дніпро, десь в інтернеті знаходимо волонтерів, які дорогою. Кажуть... Так, дорогою, бо зв'язку не було в моєму місті, коли ми виїжджали. І з'являється інтернет, це взагалі круто, класно. Ми дивимося, знаходимо людей, волонтерів, які приймають. Ми дзвонимо, місць немає, і тут ми знаходимо, дуже класно. Так, і мені довелося теж жити у шелтері. Скільки ви там прожили? Я там прожила десь місяця 4. Тобто, це доволі такий гарний срок, щоб отримати досвід. Це не було просто. Ви там спілкувалися з людьми як психологиня, чи ви там також всі були разом як переселенці, яким теж потрібна була допомога психологів? Так. Ми підтримували друг другу. Ми розповідали, а що ж з нами там сталося таке. І ми отримували, ми ділилися. А чому ви взагалі вирішили бути психологиною? Дуже цікаве питання, бо, я не знаю, мені якось це сподобалося, я то бачила в фільмах, така думаю, клас, я хочу теж бути такою людиною, яка допомагає людям просто словом. Це взагалі дуже круто. Так, і потім у мене вийшло поступити. Я поступила, і вже в процесі навчання мені ще більш це сподобалося. От, я хотіла би вже і часно якось практикувати. А от зараз та робота, з якою ви зіштовхнулися, це перший ваш досвід, саме так, такий робочий? Так. З якими історіями ви познайомилися і що саме розповідали вам люди? Люди вже тоді, коли приходили до вас на консультації? Дуже багато людей говорять про те, як розбивали їх дома. Це ті люди, які були з вами в шелтері? І в шелтері, і з якими я працюю, тому що ми працюємо з внутрішньо переміщеними особами, які теж із Рубіжного, із Сєвєродонецька, з Лисичанська. Тому зразу йде, ой, а ти теж там звідти? А як там? Я кажу, я не знаю, як там. А ти бачила там таку новину, що там розбомбили тер? Я така, так, бачила. Але давайте ми там переключимося на вас, на ваш стан, на зараз. Як ви зараз почуваєте себе? Вони хочуть поділитися, вони так. Бачать рідну людину, рідну душу, і їм хочеться вилити усе як подрузі. Так, до речі, так, у нас так. Психологія зараз так і працює частіше, коли хочеться посидіти з подружкою і їй поділитися, а так. Коли людина розуміє, що вона приходить на сеанс психотерапії, наприклад, або просто на розмову з психологом, то це вже щось інше включає. Інша людина, вона розуміє, що вона відповідальна. Вона відповідальна за те, що вона буде говорити, але якщо ви приходите до психолога, то ми забезпечуємо, по-перше, конфіденційність. Тобто це нікуди далі не піде. Якщо ви хочете щось тут сказати, ви можете це сказати. Ніхто не буде засуджувати. Це абсолютно нормально. Безпечний простір також. Тобто, якщо людині некомфортно розказувати, добре, не треба.
Якщо людина буде готова, вона це розкаже. Як ви вважаєте, чи може бути ефективною така робота? Адже люди в шелтерах можуть не повністю розкриватися. Це ті переселенці, які можуть приховати перед незнайомими людьми частину тієї інформації, яка вам потрібна в роботі. Так, шелтер – це таке містечко, де всі там можуть бути в одній кімнаті, але є люди, які дійсно кажуть, там мені потрібен психолог, чи можна з вами поспілкуватися, і тоді ми знаходимо якесь містечко, де нас не будуть чіпати, та ми будемо один на один тет-а-тет розмовляти. Вони можуть вільно приходити і вже не стидаються звернутися. Так. Виходить, що люди готові якимось чином поділитися. І так, зараз є прогрес в Україні. Так, так, це ось дуже круто. Чому він виник, цей прогрес? Ну, цьому сприяла війна. Бо коли вона почалася, люди стикнулися з тим, чого вони навіть не очікували. І ці стани, в яких вони зараз знаходяться, вони не знають, що з цим робити. Раніше ж такого не було, а зараз. І вони вже думають над тим, щоб реально звернутися за допомогою до психолога. Арина, таке практичне питання до вас, як до фахівчині, аби люди також могли ним скористатися. Якщо поруч немає нікого, а ви розумієте, що людині, яка біля вас, дуже потрібна психологічна допомога. Чи є рекомендації, і, можливо, є в вашому арсеналі вони, які могли би допомогти впоратися, які могли би дати можливість цій людині, яка поруч з вами, витримати навантаження? Якщо людина знаходиться у якомусь шоковому або кризовому стані, то треба зорієнтувати людину, перш за все, щоб вона заземлилася, прийшла до тями, спитати, як її звуть, звідки вона, що зараз, куди вона там, наприклад, йде, забезпечити її у таких базових потребах, таких як чай, предложити чай, ковдру, якщо це холодно, якщо заземлити. Якось там спитати, знайди там 5 там зелених предметів, щоб людина подивилася, та вона вийшла з того стану, в якому вона знаходиться. Угу. Щоб вона відчула руки, ноги, так місце, в якому вона знаходиться. Так. Ось, це справді зараз такі розповсюджені, мабуть, рекомендації для людей, які можуть довго перебувати у стресі або у панічній атаці, наприклад. Так. І це підходить. Для цього потрібно спілкуватися з людьми, з якими ти знаходишся поруч, якось притримуватися таких базових потреб, як сон, апетит. От цього треба притримуватись. Угу. Ну що ж, я вам дуже дякую, Ірино, що сьогодні ми змогли поговорити про ті базові речі, які нам потрібні для збереження нашого психологічного стану. І справді кожна людина, спираючись на ті основні потреби, які є у кожного з нас, вона може витримати. І тут якраз справа у тому, аби це допомогти зробити тим, хто не в змозі. Так. Отож, дякуємо вам, а ми зустрінемося вже за декілька хвилин.